Я Працовська Катерина. І зараз я скажу вам 3 причини, чому треба навідатися у історико-краєзнавчий музей Калачівської середньої школи. По-перше, тут зібрано шмат стародавніх військових прилад праці нашої місцевості. І наші учні молодших класів більше не називають стародавній прас крокодилами. Тут можна цікаво і захопляльно провести час. Гэта світ загадок. По-другое, музей – гэта як машина часу. Можна побувати у 17 стагоддзі. Альбо у 20-м. По-трэцяе, гэта месца, дзе захоўваюцца шматлікія дакументы. Успаміны, кнігі пра нашых землякоў. Гэта дазваляе нам удзельнічаць у даследчай рабоце пры падрыхтоўцы да тышкевічскіх чытанняў. Я коротко познайомлю вас з історією історико-краєзнавчого музею. 6 вересня 1990 года був відкритий музей у особному помешканні, але у сувязі з обставинами треба було перенести експонати у даний покой. Музей поділяється на 4 експозиції. Это «История и быт наших продков», ее девиз «От прадедов спокон веков нам засталася спадщина». Другий раздел «Наш край у годы Великой Отечественной войны». Третий раздел рассказывает нам про историю Калашевской школы. Про двух гоноровых выпускников мы можем познакомиться у разделе «Таленты нашего края». Это Олесь Александр Ливончик и Вениамин Буркович. Александр Іванович подарував нам вельми шмат свого матеріалу. Цікавими для нас являються його шитки, дзьонники, студентські білети і цимбали, к яким він вельми безшотно відносився. Так як наш музей вельми маленький, ми робимо тематичні екскурсії на другім поверсі. На першому поверсі зміщається стенд, присвячений 2 нашим цимбалістам. Навогул, музей – гэта пам'ять для нащадків. Дякую за увагу!